СБУ ліквідувала масштабну схему розкладання гуманітарної допомоги, яка призначалася українським захисникам. За даними слідства, ділки намагались незаконно продати понад одну тисячу бронежилетів на загальну суму більше 12 мільйонів гривень. Ці засоби захисту були виготовлені в Україні однією з громадських організацій, і через Черкаську військову адміністрацію мали бути передані на потреби оборони. Втім, замість безкоштовної передачі бронежилетів українським захисникам причетні чиновники намагались продати їх через афільйовані комерційні структури та мережу супермаркетів. Завдяки втручанню СБУ в одній із торговельних мереж було вилучено частину цієї продукції. Вона буде передана до ЗСУ. Наразі проводяться слідчо-оперативні заходи із пошуку решти бронежилетів, а також встановлюються всі обставини та особи, причетні до протиправної схеми.